Віктор Галасюк, президент Української асоціації Римського клубу, голова комітету Верховної Ради з питань промислової політики і підприємництва. Будь ласка, пане. Дякую. Дякую за запрошення. І надзвичайно приємно бути в колі справжніх професіоналів і чути таку конкретику. Я спробую так само конкретно відреагувати на всі питання, які сьогодні тут пролунали, і буду з вами повністю відвертий. Ну, по-перше, щодо того, в якій ситуації зараз ми знаходимося об'єктивно. Да? Чесно кажучи, я не дуже вірю в усі ці зміни рейтингів, про які нам кажуть, Doing Business, вверх-вниз, 10 позицій туди, 30 позицій туди. Знаєте, найкращий рейтинг, який говорить про справжнє відношення інвесторів до нашої країни, це прямі іноземні інвестиції. Тобто інвестори голосують тим інструментом, який в них головний робочий інструмент – грошима. Да? Так само, як люди в країні голосують тим, чим можуть, да? Хтось мізками, хтось ногами, хтось руками, тобто хтось залишається в країні, хтось її полишає, то інвестори голосують грошима. Якщо ми з вами подивимося, як вони голосують сьогодні за Україну, то ми побачимо, що сьогодні прямі іноземні інвестиції на душу населення менше $1000 на одного українця. Да? В Польщі цей показник в 5 разів вище, да? Ви бачите, що там в Німеччині, наприклад, він там в 15 разів вище, да? чи 18, а в Швеції, в Норвегії в 30 разів вище, ніж в Україні. Тобто оце просто точка відлику, яку ми маємо зрозуміти, щоб далі серйозно говорити про те, як це виправити. Тобто сьогодні наша з вами країна – це економічний карлік, який закритий для зовнішнього світу. Да? Ситуація з внутрішніми інвесторами не краща насправді, да? Бо ми з вами прекрасно розуміємо, що ставлення до внутрішнього інвестора, на жаль, навіть гірше, ніж до зовнішнього. Тобто це є реальна, а не пропагандистська картина щодо закордонних інвестицій. Ви знаєте, я був просто вражений. Я був шокований, коли я дізнався, який обсяг прямих іноземних інвестицій з США до України. От я вам скажу, загальний обсяг прямих іноземних інвестицій – 40 мільярдів. Звідти береться оці $900, да? Ділимо 40 мільярдів на 43 мільйони, це $900 на людину. Ви знаєте, скільки з них американські інвестиції, як ви думаєте? Економіка номер один в світі. $537 мільйонів Сполучених Штатів Америки. 537 мільйонів. Китайські інвестиції менше в рази. Тобто найбільш потужні економічні країни, які є взагалі економік суперпауерс такі, та, вони в нашій країні фактично сьогодні не знаходяться як наші інвестори, як наші економічні союзники. Тобто це повністю не відповідає стратегічному рівню нашої співпраці. Ми маємо це усвідомити, це є точка відліку. Який ще може бути кращий лакмусовий папірець? Коли нам розповідають казки, що за коштами МВФ, за співробітництвом з МВФ прийдуть приватні інвестиції, так от вам відповідь, як приходять приватні інвестиції. Значить, щось робиться не так, і сьогодні на цій панелі інвестори дуже конкретно кажуть, що робиться не так, і що треба виправляти, і ми зараз про це поговоримо, про ці конкретні інструменти. З одного боку, це велика проблема, з іншого боку, це величезна можливість. Адже якщо ми вирівнюємося за рівнями інвестицій на душу населення з Польщею, да, а ми з вами розуміємо, що це ж не фантазія якась, це абсолютно реально, да, тому що що в нас не так? Населення таке саме, земля, повітря, ну, тобто рівень освіти, культури і так далі. Тобто ми на одному рівні з поляками, ми ще 25 років тому були попереду, та якщо ми вирівнюємося з Польщею за рівнем інвестицій на душу населення, то це означає залучення 200 мільярдів доларів США в українську економіку. 200 мільярдів доларів. І це тільки прямі іноземні інвестиції, а внутрішні – це ще додатково, ті кошти, які йдуть в офшори. Десь в середньому 8 мільярдів доларів США в рік виводяться в офшори за міжнародною статистикою. Тому це перша фундаментальна позиція. Друге, я абсолютно переконаний, що успіх нашої країни, причому успіх всіх реформ, боротьби з корупцією, медичної реформи, всіх інших, тобто взагалі розвиток нашої країни, він нерозривно пов'язаний з тим, чи вдасться нам посадити в один човен з українськими інвесторами закордонних інвесторів. Чому так? Я вам наведу простий приклад. От ви знаєте ситуацію з лісом Кругляком, да? Що ми на 10 років в парламенті з Олегом Ляшком, з нашими колегами вибрали заборону експорту ліса Кругляка. Тобто необроблену деревину вивозити не можна. Да? Ви знаєте, що Європа сьогодні виступає проти цієї норми і вимагає її відміни. Але я хочу наголосити, виступає не Європа, а європейські бюрократи. Бо європейські інвестори, які вже побудували заводи в Україні, вони категорично іншої думки.
У мене на днях був великий шведський інвестор в Україну, який побудував завод вже за 25 мільйонів євро і будує ще один за 20 мільйонів євро в Україні. Це українські лісопільні, Йохан Дунбек. Так от він каже, не дай Боже, ви відміните мораторій. Ми прийшли в країну тільки тому, що ви прийняли мораторій. Тобто сьогодні позиція таких європейських інвесторів, як він і інші, хто створили виробництво, вона повністю співпадає з нашою українською мотивацією. Тобто нам треба, щоб закордонні інвестори, американські, європейські, японські, щоб вони були з нами по одну сторону. Тоді вони будуть нашими очима дивитися і на меморандум з Міжнародним валютним фондом, на інші умови. Нам треба робити їх по справді своїми союзниками. Більш того, як тільки в нас в країні будуть американські, японські і інші провідні закордонні інвестиції, в нас ніколи не буде російських танків, як і будь-яких інших. Це є запорука безпеки країни. Це є єдине джерело взагалі, як ми можемо вирватися вперед. Це перше. А друге, я хочу сказати, що сьогодні на форумі лунали рецепти, які нам потрібні. Зростати на 8-10% на рік, да? Перестати бути сировинною колонією, стати виробником. І ніби всі погоджуються з цим. Але, ви знаєте, дуже мало звучить конкретних рецептів, особливо з боку уряду. Да? Тому я хотів би сьогодні це виправити і поділитися з вами тим баченням, на чому ми зараз зосереджуємося в парламенті, щоб виправити ту ситуацію, яка сьогодні лунає на панелі. Наступний слайд, будь ласка. Це так званий промисловий пакет реформ, який був розроблений нашою командою. Фактично, знов-таки, ми з Олегом Ляшком і нашою командою його ініціювали. Але більшість цих законопроєктів підтримана практично всіми фракціями і групами українського парламенту. Я просто пройдуся по порядку, бо це дуже важливо. Це ті пріоритети, які дозволять докорінно змінити економічний розвиток країни. Давайте підемо знизу до гори, да? Перший законопроект про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Сьогодні колега вже його згадував, навіть номер пам'ятаєте, нагадали, 6671, правильно. Сьогодні пан Гуменний про це казав. Яка ситуація? Якщо ви хочете побудувати завод, цех або будь-що завгодно, монополіст вам виставляє технічні умови, бере з вас хабаря за те, щоб трошки вам їх знизити, все одно виставляє їх з запасом, заставляє вас будувати підстанцію, там будь-що, що потім ще продасть комусь іншому. Ви будуєте це за свої кошти, ви вимушені подарувати це монополісту, заплатити державі ПДВ 20%, а після того ви ще будете в тарифі сплачувати інвестиційну складову. Тобто інвестор 4 рази платить за те саме. Причому це корупція, це надмірні платежі, це взагалі пограбунок, це не ринкова економіка. Цим законом, який ми пропонуємо, до речі, він підтриманий авторами, да? У нас понад 30 співавторів, він з усіх фракцій груп парламенту. Що він запроваджує? По-перше, повну прозорість інформації про наявні потужності і стан технічної мережі. Тобто інвестор приходить і він бачить, де в Україні є потужності вільні, в якому регіоні, де там є ячейки вільні, куди може підключитися і так далі. Це перше, це вже знімає велику компоненту корупції. А друге, що якщо монополіст сам не будує, а все-таки виставляє технічні умови, то інвестор будує, але монополіст йому протягом півроку зобов'язаний компенсувати понесені видатки. Тобто це ринкова модель. Якщо монополіст вам виставив технічні умови, це йому актив потрібен, а не вам, то він у вас цей актив фактично викупає. Навіть з дисконтом, бо ви там ще витрачаєте кошти і на кредит, і так далі, і так далі. Оце є ринкова модель. Хто за це платить? За це є інвестиційна складова в тарифі, яка сьогодні не повністю використовується. До здорожчання тарифу це взагалі практично не призведе. За нашими прорахунками, максимальне здорожчання десь до 0,5% тарифу. Ви собі уявіть, 0,5% тарифу за те, щоб ліквідувати корупцію, побору з інвесторів і залучати реально, щоб люди могли будувати будівництво, причому промислове, аграрне, громадське будівництво і так далі. Тобто це справжня революція. Це справжня революція. І це перший, одна з ініціатив, які ми пропонуємо. Друга ініціатива – «Купуй українське, плати українцям». Да? Ви знаєте ту ганебну ситуацію, яка нещодавно відбулася в Києві, коли Київ купив польські вагони ПЕСа, да? Замість того, щоб купити або львівський електрон, або Татра-Юг, тут є представник, або в Запоріжжі випускають такі вагони. Тобто такий ідіотизм собі просто неможливо уявити, коли Україна, українське місто, столиця платить 2 мільярди гривень за закордонні вагони, які ми самі виробляємо краще, через те, що поляки запропонували їх на 1000 гривень дешевше, ніж львівський електрон.
Тобто це просто антидержавницьке рішення. І для того, щоб це унеможливити, ми безумовно будемо намагатись скасування цього тендера. Ми вносимо зараз законопроект, теж в нього 30 авторів, 10 голів комітетів під ним підписалося, да? Купуй українське, плати українцям. Ідея дуже проста. Цінову перевагу отримує той, хто використовує українські ресурси. Робочу силу, сировину, матеріали, енергію і кредити. Більш того, абсолютно рівні умови. Чому рівні? Тому що якщо, наприклад, американська або польська компанія завозить українців, завозить українську сировину, завозить матеріали, бере кредит в українському банку, після того, як реформований Нацбанк в нас провів дуже гарні реформи, вони в нас беруть кредит, а не в себе, да? То вони отримують максимальний рівень коефіцієнта локалізації, отримують цінову перевагу. Тобто виграти тоді може або американська, або польська компанія, бо вона, наприклад, якщо в Україні отверточна зборка, да, то виграє локалізована фірма в Польщі чи в США. Абсолютно справедливі ринкові вимоги. Жодної дискримінації. Так оцей закон, я думаю, це ще одна революція, яка дозволить задіяти українські ресурси. Ви подивіться, наші люди їдуть в Польщу, 1,5 мільйона людей на заробітки. Ми експортуємо сировину за кордон, самі сидимо голі босі, да? А нам кажуть, так ми вам кредити дамо, щоб ви якось звели кінці з кінцями. Да? Скільки вам там? 600 мільйонів євро? Ну відмініть мораторій на експорт лісокругляка. Віддайте вудку і ми вам дамо рибу. Так от не треба нам рибу. Краще допоможіть нам покращити нашу вудку. Тому це друге. Третє – це податки. Да? Ми вважаємо, що треба не знижувати податки просто, да, для всіх галузей, для всієї економіки і так далі. І той проєкт, який сьогодні намагається рухати там хтось і в адміністрації президенту, і в уряді, податок на виведений капітал – це величезна помилка. Чому? Хочуть звільнити від податку на прибуток великі компанії. Тому що сьогодні 1000 компаній сплачують 90% податку на прибуток. Тобто це 50 мільярдів гривень. Це дірка для державного бюджету, яку неможливо перекрити без підвищення інших податків. Більш того, хочуть звільнити від податків всіх, в тому числі фінанси, торгівлю і так далі. Ми за те, щоб давати податкові стимули тільки для промисловості і для інновацій. Це справедливо. Для цього ми розробили законопроекти про індустріальні парки, про підтримку яких сьогодні на панельній дискусії особисто заявив прем'єр-міністр України Володимир Борисович Гройсман. І кілька разів він на цьому наголосив. І ми дуже раді, що прем'єр-міністр підтримує саме підтримку, саме розвиток української промисловості. Тому це раз, індустріальні парки. Два, зняття імпортного мита на все виробниче обладнання по всій країні. Цей законопроект теж в Раді, і ми рухаємо його на комітет. Три, розстрочка імпортного ПДВ на виробниче обладнання. Тобто це той пакет, який дозволить реально зробити Україну привабливою для інвестицій. Не на рівні пропаганди, для того, щоб просто розповісти людям, які нічого в цьому не розуміють, а для того, щоб інвесторам показати, де реально покращується бізнес-кейс. Оце наш інструментальний підхід. Наступне – це здешевлення кредитів. Ми розуміємо, що сьогодні неможливо на руїнах банківської системи, да, не за рік, не за два, виправити ситуацію з вартістю кредитів. Але, що можливо, запустити діяльність експортно-кредитного агентства, закон, про який ми також прийняли, ми 2 роки ми його в парламенті проводили. Через шалений супротив, особисто Гонтаревої, Національного банку, саботаж низки міністерств, але закон прийнятий парламентом, президентом підписаний, прем'єр-міністр особисто пообіцяв, що за кілька місяців ми разом спільно створимо експортно-кредит агентство. Воно буде страхувати, гарантувати експортні контракти і частково компенсувати відсоткові ставки за кредитом на більш пізніх етапах. Тобто, що це значить? Це значить, що наші машинобудівельники, вагонобудівельники, кораблебудівельники, літакобудівельники, все, важке машинобудування і навіть оборонка отримують суттєво дешевше фінансування і будуть вигравати тендери на зовнішніх ринках. Тобто, ми говоримо одночасно про розумне імпортозаміщення і про стимулювання експорту. І нарешті останнє, але не останнє за важливістю, це лібералізація експортних операцій. Бо сьогодні ви знаєте, що є штучні, надмірні регуляції Національного банку і обов'язковий продаж валютної виручки, да, і встановлення строків щодо розрахунків експортно-імпортних операцій. Я вже не кажу про такі абсолютно корупційні, які сьогодні використовуються в корупційних цілях, механізми, як санкції зовнішньоекономічної діяльності. Ми почистимо ці авгієві стайні, і теж ці законопроекти
вже знаходяться в Раді, вони зареєстровані, дуже потужний авторський склад, я впевнений, що вони будуть проведені. Тому оце є, по суті, той інструментальний підхід, який ми пропонуємо. Бо всі ми розуміємо, куди ми прагнемо, всі ми розуміємо, чого ми хочемо, але як це зробити? От я дуже прошу, щоб і все підприємницьке середовище, всі виробники навколо цього гуртувалися і давали листи підтримки на президента, на прем'єра, на голову Верховної Ради, на голів фракцій щодо підтримки цих конкретних законопроєктів. Я з результатами нашої панелі, я надрукую в себе на Фейсбуці номера цих законопроєктів, їх назви, щоб ви могли це побачити. Давайте разом впиратися і прийнявши по цих 5 напрямах, да, оці десяток законопроєктів, ми реально вирішимо 90% тих питань, які сьогодні пролунали на панелі. Я кажу тільки про те, на що ми сьогодні можемо вплинути. Ми не можемо сьогодні, на жаль, домогтися повної заміни суддів і прокурорів. Да? Ну, просто сьогодні у нас нема для цього влади. Буде влада, ми це обов'язково зробимо. Але прийняти оці економічні закони, це сьогодні в наших силах, об'єднавши зусилля. Бо ми в парламенті, по суті, вже побудували дуже потужне промислове лобі. І знаєте, це не просто мрії, це не просто там якісь фантазії чи, знаєте, плани опозиції. Да? Тобто, да, це ініційовано нашою політичною силою, радикальною партією, але воно підтримується всіма фракціями і групами, бо це поза політикою. Це питання розвитку промисловості, які, ну, просто не допускають ніякого іншого підходу, як тільки підтримка. Просто нам би дуже хотілося, щоб це займало не роки, а щоб це займало кілька місяців. Бо те саме експортно-кредитне агентство ми проводили в парламенті 2 роки, хоча 2 місяці можна було прийняти закони вже запустити. Ті самі індустріальні парки, ми тільки виходимо на друге читання, хоча це можна було зробити за 1-3 місяці роботи парламенту. Тобто є абсолютно чіткий план і потрібна консолідація зусиль виробничої суспільства, консолідація підприємців, бізнес-асоціація, для того, щоб ми це дотиснули і запустили ці реалістичні механізми економічного розвитку. І тоді ситуація зміниться докорінно. Ну і хочу наостанок наголосити, що безумовно важливо не тільки прийняття нових оцих правил гри в Раді, а важливе вирішення і таких поточних, але дуже важливих питань, от, які, наприклад, піднімали українські металурги, да? Укрзалізниця, тарифи, дуже болюче питання. Ми пропонуємо запровадити формулу, яка обмежить індексацію вантажних залізничних тарифів, да? І обмежить її в прив'язці до індексу промислових цін, щоб це було справедливий, ринковий, передбачуваний механізм. Більш того, ми показуємо, як можна закупити вагони для Укрзалізниці без підняття тарифів. Для цього потрібно провести корпоратизацію Укрзалізниці, продати 10-20% капіталу, це дасть 1-2 мільярди доларів США, можна 3 роки тарифи не підвищувати. Більш того, в нас будуть закордонні партнери, в нас буде справжня антикорупційна політика всередині Укрзалізниці. Більш того, на наступному кроці Укрзалізниця зможе випустити цільові облігації розвитку або під держгарантії, або з урахуванням цього нового акціонера, який може зайти стратегічний. Це будуть дуже дешеві, довгі кошти. Тому не треба обирати просто завжди шлях, який здається найпростішим, найкоротшим, да? Бо цей шлях може нас завести в нікуди. Час. Дякую. Дякую. Спасибі. Дякую вам.